Слава Україні! Героям слава! В многих странах мира введены санкции против Сбербанка России именно из-за войны на Донбассе. У нас Сбербанк России процветает и растет. Мы, как украинские националисты, не можем этого допустить. Сегодня национальный корпус распочав бойкотування і блокаду російських банків, а саме центральних штабів. І сьогодні ми стоїмо на задньому фоні Сбербанк. Так само наші активісти, 200, 150, 300 людей, групами розбиті, знаходяться під іншими філіалами і головними офісами російських банків. Ми сподіваємося, що ця акція приверне увагу не тільки громадськості, яка і так знає, що це банки, які, власне, є тими, які будуть дестабілізувати ситуацію в Україні, але ми сподіваємося, що ми привернемо увагу саме вкладників українців, які вкладають сьогодні гроші в російські банки. Ми сподіваємося, що і ми впевнені, що привернемо увагу абсолютної громадськості, яка підтримує такі акції. Ми розпочинаємо саме цю акцію зараз, і вона буде мати безстроковий характер. Ці акції будуть розповсюджуватися на всі інші банки та філіали російських банків, які знаходяться в Україні. І хочемо нагадати, що саме російські банки на сьогоднішній день мають понад 40% серед інших іноземних банків і взагалі складають 15% українського банківської сфери. Це десь що нагадує ситуацію, коли країна, з якою ми воюємо, сюди внедряє своїх агентів економічних, і ці агенти будуть творити тут через рік, через два абсолютний тиск на українську банківську сферу, на українську економіку. Ці банки, вони не знають, що таке працювати в мінус. Вони працюють на державу, на Російську Федерацію. Вони мають виконувати одну функцію, а саме економічну війну з Україною. Тому сьогодні ми прийшли захистити свої національні інтереси країни, яка знаходиться третій рік в війні. І ми починаємо цю акцію саме з блокування центральних офісів, і пізніше приєднаються інші філії банків. Слава нації! Смерть ворогам! Это походу кто-то туда.